Понад півсотні нападів на представників ЗМІ зафіксували в Національній спілці журналістів України за 2019 рік. Проте в організації кажуть, що такі випадки навпаки розколюють медійну спільноту. Голова спілки Сергій Томіленко заявив, що все частіше від журналістів лунають образи та навіть заклики до фізичної розправи над не такими представниками ЗМІ. У спілці провели дискусію на тему журналістської несолідарності. Туди запросили і тих, хто постраждав через напади, і тих, хто закликав до розправи над колегами. Втім, останні навіть не прийшли. Журналісти, вони не почуваються в безпеці, коли працюють на мітингах, на протестах, під час висвітлення судових якихось процесів. Постійно відбувається якийсь пошук і полювання за певними не такими журналістами. І, звичайно, що в підсумку це сигнал тривоги, який транслюється не лише і в столиці України, сигнал тривоги, який транслюється, зокрема, по всій Україні, і його відчувають наші колеги у регіонах.